Дмитро – громовий учень 9 класу Хмельницької школи номер 20. Долучився до акції «Ангели пам'яті». Каже, розповідали про Революцію Гідності його батьки, вчителі та читав інформацію в інтернеті. 21 листопада президент України Віктор Янукович не підписав угоду до вступлення України до Євросоюзу. І наші студенти молоді пішли протестувати і йшли мирним мітингом на Майдан, на площу, і їх почали розганяти вже силою. П'ятикласниця Хмельницької школи номер 12 Вікторія Іванюк вирізала з паперу 20 янголів та з однокласниками прикріпила їх біля пам'ятника Героям Небесної Сотні. Ми їх друкували, а потім вирізали, і потім ще вирізали дірочки і вставляли ленточки. Ми сиділи цілий урок, робили. Насправді нам дуже сподобалось, тому що ми хочемо підтримати Україну за те, що вшанувати ці душі, які померли. Олександр Маковей під позивним Макоша був на Майдані у столиці. Після добровольцем поїхав воювати на схід України. Побратими мої вже загинули більшість на сході. Так, знайомі, просто там знайомилися на місці, коли годину, це все було спонтанно, вся метушня, здоров, привіт, як тебе звати, все стали в плече нам, почали робити спільні якісь задачі, а потім бах, дивишся вже в новинах, коли ти вже поїхав з Майдану, там були свої питання, і дивишся вже в новинах, а він загинув. Ну, це дуже болісно. Начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков розповідає, до акції «Ангели пам'яті» долучилися школярі та військові Хмельницького. Крім того, на встановленому екрані показували кадри з Революції Гідності. Кадри, які ми сьогодні показуємо не лише на екрані біля пам'ятника Героїв Небесної Сотні, але і по всіх світлодіодних екранах, які є у нас в місті, є абсолютно різними, як і кадри з Києва, так і відеоряди з подій, які відбувалися цими днями у місті Хмельницького. Олександр Маковей каже, слід пам'ятати Героїв Небесної Сотні. В першу чергу це історія, це крок, черговий крок до нашої свободи, яку ми вже ніякими там мирними угодами, ми вже не це, тільки перемогою ми здобудемо нашу свободу. Коли ніхто не буде заважати мені будувати мою країну, таку, яку я хочу бачити, і де буде жити мої діти, мої внуки, так само і ваші, ну і всі, де буде все чесно, прозоро, без цієї фальші, без цієї грязної політики. Артем Ромасюков додає, під час Революції Гідності з Хмельниччини загинули 3 герої на столичному Майдані та 2 в обласному центрі біля стін управління СБУ області. Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.